Вже зібрали мед пасічникам, яким видався врожай у війну цього року. Будемо дізнаватися від Сергія Кучера, голови міської спілки дніпровських пасічників. Пане Сергію, добрий день. Дякую, що ви приїхали до нас і привезли ще і цей врожай, показати, як виглядає різного забору мед. Ми покажемо сьогодні нашим глядачам. І дуже хочеться запитати, як же ж пройшло все ось те напружене літо у пасічників? Воно завжди таке? У нас завжди літо напружена пора, тому ми працюємо, основна праця проходить влітку. Медозбори, вони забирають дуже багато часу, забирають багато сил. Ну, наші тружениці, бджолки постаралися, принесли трошки меду. Угу. Як цього року? Чи меншим врожай був, чи більшим навпаки? Дивіться, ну тут... Як у кого склалося, то вже ж у нас були там і дощі, і град там був, десь когось щось вибивало, було десь, ну, які погодні умови були, різні у всіх. Тоже ж все це зависить від того, які будуть там дощі, ну якщо, ну, які услуги, як визимувались пчоли, ну, там багато всяких нюансів. Ну, у нас ми так впоралися, вроді. Ну так, цього року, кажуть, наче непоганий був врожай, і незважаючи на те, що були перепони. Ось цього року ви казали, що були перепони, тому що не скрізь можна було ставити пасіку, і з цим були свої нюанси. Для качівлі бджіл багато було незручностей, тому що комендантська година, ну, тут, ну, все таке, війна вносить свої корективи в цю нашу працю. Тому в цей рік ми практично не кочували, була пасіка на стаціонарі. Те, що принесли, це було з одного міста, тільки от різні періоди. І отак якби ви вивозили, так, от кочівна пасіка, якби була, то можливо було б більше врожаю, так? Так, дійсно, тому що тут зараз немає ліпи, гречки, ну, тільки два таких великих. А куди це треба виїжджати, щоб липу, гречку зібрати? Це ж треба знати, де є поля, ну, з гречкою. Ну, хороші врожаї у нас навіть в нашій місцевості є. Там Магдалинівський район, там гречка виділяють. Ну, а так Полтавщина, Черкащина – це липа. Ну, на акація – це мішурінрог. Ну, так. Тобто ви отак далеко виїжджаєте, навіть в інші області, ну, як, так? Да, якщо потрібно, то ну, коли качуємо, так і здійснюємо такі ви приїзди. Кудись, ви виїжджаєте, пасіку ставите і все літо там? Чи тільки на той період, поки все активно цвіте, те, що вам потрібно? Там ми домовляємося, там кілька бригад, а там один сторож, він їх охороняє. А ми тільки приїжджаємо, робимо свою справу. Ну, мабуть, на бджіл не дуже хочуть лізти, тому що бджоли ж можуть покусати, чи ні? Та ні. Не кусаються? Бджоли не можуть кусатися, в них немає зубів, в них жало, вони жалять. Жалять? Так, да, вони не можуть кусатися, в них немає зубів. Ну, ясно, ну, бджоли можуть пожалити добряче. Я вам так скажу, я роблю з бджолами, от, у мене ще знята ця футболка, шорти і все. І вас не жалять? Ну, якщо там хтось ужали, ну, що таке? Тобто ви вже звикли, це вже для вас звична справа. Ну, як вам сказати, ну, це я не то, що там підставляюся, щоб вони тебе жалили. Ну, якщо ужалило, так ужалило. Ну, не ужалило, не ужалило. Бо цілий день можеш робити, але тебе ніхто не ужали. А можеш, ну, як там... Тут же там багато теж факторів. Пчоли не люблять не посторонні запахи, там одеколони, духи, ці лосьйони. Ну, цього не должно бути. А так, ну, якщо ти чистий, помився і пішов, то тебе не буде ні. Ти для них. Потім не люблять алкоголь, перегарі, запах. Ну, ти знаєш, що тебе робити, ти должен
так як і все, так як водитель сів і поїхав, він ж теж не буде пити. Ну так, так, звичайно. Бджоли, вони такі, що можуть запитати, а що ви сьогодні робили? Хотіла показати, як це тут виглядає. Можна ж відкрити? Можна, так? Це ваше. Ось, бачите, ось тут зверху ми бачимо такий, як осад нібито, так? Це коли справжній мед наливається, то завжди такий осад залишається. Тобто ми бачимо, що такий мед вже засахарився, він трошки, тобто не рідкий. Закристалізувався. Закристалізувався, так. І тут вже ми бачимо, що є такі кристалики меду. Ось, ось так. Це з якого врожаю? Це сьогоднішнього. Сьогоднішнього? Ну, цьогорічного. Цьогорічного, Це тут в основному яка рослина? Ну, більше соняшник. Соняшник. І соняшник відцвів, і все. І вже зібрали врожай. Чи щось вони ще збирають бджоли? Аж до пізньої осені. І ще є золотарник, ну, в нашій місцевості його там небагато. Ну, є ще там от ті, ну, різні дикороси. Угу. Вони... А ось такий мед, бачимо, що він став рідкішим. Чим відрізняється отой мед, який вже має кристали, від того, який от зараз ще рідесенький? Тільки тим хімічним составом. Угу. А який вважається корисніший? Корисний любий мед. Угу. Ви як задали мені це питання, як фальсифікація, там, як розводити його на воду, перевіряти. Дивіться, ну, із історії, в царські часи, навіть на Біблію руку не клав бджоляр, коли давав показання в суді. Це Божа людина, вона не могла робити справу нечесно. Тобто всі пасічники, чесні люди, вони не будуть нічого? На це великі затрати, щоб зробити фальсифікат. Угу. Пойміть, ми смислу немає, це взагалі нонсенс. А от як же тоді з'являється неякісний мед? Коли ми бачимо, наприклад, продаж і бачимо, що в супермаркетах, наприклад, от він настільки рідесенький, от, або, наприклад, дивишся, що це нібито мед, але пасічники кажуть, що він не справжній, він не повинен бути таким рідким увесь час, він не повинен бути з домішками. І якщо цей мед довго Ну, дивіться, оцей мед – це самий перший мед. Угу. Це мед рапс. Весенні, ну, весняні сади, різнотрав'я, ну, да, різнотрав'я, ну, там трошки акації, може бути, бо у нас багато, ну, не цвіла акація. Акація – це єдиний практично мед, який може там не кристалізуватися там два взагалі роки. Взагалі? Да. Ну, буде, все одно буде, це естественний. Ну, тобто, процес. Якщо мед кристалізується, так, це натуральний, то це, значить, він натуральний. Якщо він такий рідесенький-рідесенький і не має жодного кристалика, то вже питання, так? Чи буває, ну, да, так? Що... Це вже питання. В радянські часи на базар ти не виніс би такий мед продавати. Тебе не пустили би. Все, виноси, куди хочеш. Ні в заготовельні контори, нікуди б ти його не здав. Якщо мед рідкий, ти з ним нічого не зробиш. Тільки от людям. Я вам розповіду таку історію. Коли тільки я починав робити пасічник, це 86-й рік, то прийшло замовлення від японців. І вони прислали такі ємності на 20 літрів і тільки соняшниковий мед. Ну, а я ж ще такий молодий. Що ж, соняшниковий мед, у нас його багато, зачем він кристалізується, ну, а чому не акація, яка, не майський мед, чому? А потім і розповіли мені, і далі, ну, скільки робив, я розбирався з цими питаннями. Ну, з досвід вже з'явився. Да. Ага. І чому? Акація цвіте коли? Навесні. Навесні. Ну, перше рано, дерево, перше дерево, ще нічого не цвіте. Всі оці ранні медоноси, вони впитують за зиму. Всі оці свинець. Ось як, шкідливі метали. Шкідливі метали, все, що в повітрі є, вони все це переробляють в процесі фотосінтезу. І
получается, в цьому медові вот это все там знаходиться. Ну, тобто найкращий все ж той, який кристалізується. Найкращий мед тільки натуральний. І все. А тут, ну, тут кому яке сподобається. Тут чисто для кому що сподобається, тут то і їсть. Угу. От к чому я це про японців почав розповідати? Тому що японці употребляють 15 кілограмів соняшникового меда на рік. Одна людина. Ну, от, а чому у нас люди не всі люблять, як ви думаєте? От чому немає такої, знаєте, цінності? Культури от, ви кажете, споживання культури меду споживання. Просто немає. Цукру з'їдає кожен українець 50 кілограм на рік. А меду вони, ну, можуть чайну ложку з'їсти і все. А як ви думаєте, от з чим це пов'язано? Можливо, людям треба пояснювати, ну, дивіться, що це дивіться, корисний реклама, продукт? Реклама, вона ж все робить. То можуть бджолярі рекламувати мед. Якщо Комаровський, там это Малихіна, всі кажуть, що мед вреден, його споживання викликає алергію. А до речі, з приводу алергії, це ж все ж пилок із, ну, тих рослин, алергію, які можуть... Алергію викликає тільки пилок. Тобто мед не може викликати алергію? Ну, сам мед, як суміш, він не може викликати алергію. А присутствие пилицевих зерен, воно визиває алергію, може визивати алергію. Ну, це не вирок, що ти вже ніколи не зможеш вживати мед. Люди серед пасічників, от у нас, от я знаю, Нікопольського району, там хлопці, вони спеціально збирають пилок на осінь. Угу. Коли цвіте амброзія, що лише будуть його збирати, цей пилок. Це, ну, цінна канцерогени, там, що визивають алергію. А коли прийде зима, от январь, от після цих різдвяних свят, по одній зернинці, по дві, і доти поки, в день, доки не буде насмарку, це прояви алергії, уменшив. І тобто так, лікують навіть, да, алергію за допомогою зібраного пилку. Є імунітет врожений, а є приобретений. Все. Тобто таким чином вони викликають, заставляють імунну систему працювати. Да, ну так, дуже цікаво. І їж туди, що тобі сподобається. Все. Бачите як, пане Сергію, ще є таке, ось тут ми покажемо, що це мед питний з чайної рози, так написано, з чайної троянди, натурального бродіння. А це ви самі це робите, так? Так. Я розумію. А ви його переброджуєте, так? Що саме, ну, це дивіться, тут? Мед – це антисептик. Олександра Македонського через всю Азію привезли залитим в меду. Привезли в Італію, розтопили мед, винули його, і він як тільки покладений туди в труну був. То його важко заставити бродити. У нього, но наші предки, отут що жили, козаки, тут не було винограда. Сахар появився коли? В 18 сторіччі, правильно? Почали вже з цукрових буряків. А до того, що сладке, солодке, що не їли, їли. Так, цукровий буряк, або хто? Ну, був буряк, я не знаю. Ну, в основному тільки мед. Угу. І всі солодощі були тільки мед. І жила, люди жили, і все було, ні алергії, все було. Ну, от бачите, пане Сергію, а ось як ви вже почали розповідати про те, що японці замовляли, так? Це колись було. А як зараз цінується український мед? І чи його дуже, багато дуже в Україні, там. І як його за кордон відправляють? Я трошки знаю, тут є хлопці, вони 50 тонн відвезли в Японію. Там дуже важко пройти всі ці процедури. Угу. Щоб туди відправити мед, ну вони 50 тонн відправили туди, японці дуже зацікавлені, їдять його. Угу. І ну, бачите, середній вік 85 років в Японії. Так, ну це якщо ми беремо, за приклад, Японію, так, а взагалі, як цінують мед наш український в дуже, інших країнах? Дуже європейських, цінують, наприклад. Дуже цінують мед, але бачите, у нас зараз експортери вивозять мед як сирець, угу, в 200-літровій бочці, і
20-тонні контейнери, він туди приїжджає, а там вони ставлять, ну, етикетку любу, може, на свою, на наш мед ставлять німецький мед. Там. Ну так, звичайно, можна розфасувати ж і вже, да. Так, і не буде можливості дізнатися, звідки ну, той мед прийшов. Тому що це, ну, це бізнес, там другі роботають. Угу. Пане Сергій, ну скажіть, от ви цього року все ж зробили свою справу, так? А ви зібрали мед, все вже, пасіка вже пустує, так? Чи ще трошки бджоли носять? Мед. Вони роблять. Пчоли, ну, як люди кажуть, що пчоли сплять. Пчоли не сплять, вони і зимою не сплять. У них нету. Тому вони і живуть 45 суток літом. Ну що ж, будемо сподіватися, що бджоли будуть здоровими, витримають зиму. Кожен пасічник хвилюється, переживає за свою пасіку. І ось хочеться, щоб вони приносили наступного року також багато меду. Так, бо кажуть, коли бджоли перестануть носити мед, то вже буде кінець світу. Але, ну, 3 роки працюють. Сказали тут. Бистро хотів. Та, все буде добре. Пане Сергію, дякуємо вам, дякуємо, що дали нам можливість розпізнати, де який мед є, який справжній, і розповіли про цінність українського меду. Хочеться, щоб українці все ж розуміли, що мед – це якісний, корисний дуже продукт, і потрібно розуміти, як його треба вживати, і щоб ми були здоровими, і здоровими були наші діти. Сергій Пасічник сьогодні був у нашій студії. Дякую, що ви прийшли до нас, і що ви займаєтеся такою благородною справою. Розводите бджіл і маєте від них такий класний, якісний продукт. Це була програма «Fresh». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.